Ну, єдине для себе я тоді зрозумів, що на коляски дуже важко їздити по гільзах. Велика кількість автомобілів була просто скинута в кювет, шукали зброю, шукали чоловіків татуювання на руках, роздягали. Багато рідних шукали цих чоловіків і знаходили тіла розстріляними там в посадках. Все було перевернуто, обісрано, ну все як в кращих руських традиціях. Вони виїхали і наступного дня ми дізналися, що прямо в її будинок було пряме попадання і будинок повністю склався. Ну, звісно, що хочеться, щоб горіла Москва. Привіт! У 10-серійному проєкті «Буча міста незламних» ми показуємо бучанців, які постраждали від окупації, але не зламалися. І продовжують відновлювати свій бізнес, будинки, а також працюють на перемогу України. Тут ви почуєте і побачите, що пережили на початку повномасштабного вторгнення наші герої і героїні. І переконаєтеся, що бучанці – це незламні люди незламної країни. Мене звати Олександр Борцов, Буча – моє рідне місто. Давайте дивитися. Віталік, привіт. Привіт. Розкажи, будь ласка, хто ти і чим займаєшся? Мене звати Віталій Пчолкін, я громадський діяч і керівник громадської організації групи активної реабілітації, бучанець і українець, певно, так я б себе характеризував. Де ти народився? Народився в Київській області, селище міського типу Баришівка, але проживав там тільки перші роки життя. Далі трошки поносило, бо батько військовий і поїздив по світу, скажімо так. В якому році переїхав до Бучі? І як це сталося? До Бучі переїхали ми з дружиною в 2015 році, але інвестували в житло в 2013-му саме з метою пошуку доступного житла. Тобто я маю інвалідність вже з 2007 року і жив в Києві, в мене була недоступна квартира, і якраз в Бучі тоді будувався новий житловий комплекс, який ще був на етапі проєктування, тільки ми туди інвестували. І з метою, щоб спостерігати за кожним кроком будівництва і мати можливість впливати, щоб воно було побудовано так, як нам треба. Що для тебе Буча? Сучасне, доволі молоде місто, де можна впливати на процеси і, враховуючи те, що ми пересуваємося на кріслі колісному, то для мене надзвичайно важливо мати можливість зробити його доступним. І, в принципі, там за останні роки, які я там живу, ситуація покращується, місто стає зручнішим, і це про можливість бути вільним. Яке найулюбленіше місце? Да, мабуть, наразі це наш ЖК «Центральний». В принципі, я по Бучі пересуваюсь не так багато. Переважно це місце таке спальне, робота основна в Києві. Але нам вдалося створити такий острівець безпеки, доступності. І навколо майже все, що нам потрібно. Чи є у тебе якісь хобі? Ой, наразі хобі, мабуть, немає. Було хобі так зване інвафішки, тобто це такий мій соціальний проєкт, який у 2014 році я під час подій на Майдані прокинувся з такою думкою, що було б добре поділитися своїми знаннями накопиченими, тому що моя травма доволі важка, і я розумів, що для того, щоб жити самостійно або досягати максимальної самостійності, потрібно знати або мати якісь методи, застосовувати, щось перепланувати, щось переоблаштувати. І тільки в такому випадку воно буде працювати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і коментуйте це відео. Чим ти займався напередодні повномасштабного вторгнення? Напередодні повномасштабного вторгнення я був вдома. Ми планували багато активностей різних, пов'язаних з нашою громадською організацією. Ми займалися ремонтом офісу, облаштуванням його в Києві. І от якраз на початок березня у нас мали бути загальні збори нашої організації в Бучі, в Пластовому центрі. Ми це планували провести. І відкриття нашого офісу в Києві.
Ну і плюс, в принципі, ми розуміли ті меседжі, які посилали всі країни, да, цивілізовані до нас. І, в принципі, ми готувалися, але ми, ну, мабуть, не усвідомлювали масштабів того, що відбулося. Тобто ми так, наче ставилися серйозно, але недостатньо, мабуть. Твій ранок 24 числа, яким він був? Так, ми були в Бучі вдома, десь, певно, 4:30 зателефонувала Уляні подруга, чоловік якої працює в спецслужбах, і сказала, почалося. Типу, збирайтеся, виїжджайте до мене. Вона знаходилася десь в західних областях і сказала, бігом збирайтеся і виїжджайте. Ну, ми, звісно, з просонію не дуже зрозуміли. Ми сказали, почекай, зараз ми прокинемося, подумаємо. І буквально за 10 хвилин ми вже почули вибухи. Вже почали тоді гатити по Гостомельському аеропорту. Почалися чутно постійно літаки, і гвинтокрили. І, от, ну, в принципі, от з 5-ї ранку ми вже почали розуміти, що почалась війна, велика війна. І тоді вже ви почали якось реагувати активніше, як ти кажеш, прокинулися. Що ви робили тоді? Так. Ми, в принципі, встали, перевірили речі, які ми до цього зібрали. Тривожна валізка була. Так. Ми зібрали її ще там в 10-х числах, коли б такі перші активні були вже заяви. І сіли і подумали, що будемо робити, чи виїжджати, чи не виїжджати. Але ну, це те, що я казав, що певною мірою ми переоцінили свої можливості. Ми так вирішили, що ми залишимося тут і зможемо бути корисними тут. Тобто ми не розуміли, що буде з Бучею, навіть не допускали, що прям настільки це буде масштабно, що буде така окупація. І маючи, в принципі, певний такий досвід громадської діяльності, ми розуміли, що ми можемо тут чимось бути корисними. Ну і, в принципі, ми за перші дні, по факту, з Бучі була можливість, ну, більш-менш спокійно виїхати. Це, по суті, до 25-го числа, до обіду. І вже після обіду вже пройшли танки російські. І далі вже почалися накручування і від сусідів, і в усіх пабліках було, що там когось розстріляли, там автомобілі розстріляли, і вже, ну, відверто було стрьомно рухатися. Окупація Бучі, почався страшний період. Чи була змога у вас якось переміщатися, і чи взагалі ви переміщалися? Ну, відносно, в принципі, максимум, куди я переміщувався, це до Новуса. А так, ми перебували вдома. У нас не було можливості ховатися в якесь укриття, тобто ми переважно знаходилися весь час вдома. І ну, в один з днів, коли був кинутий кліч іти в Новус і брати собі там поїсти, води, то, в принципі, я вийшов, сходив до Новуса. Зрозуміло, що там шансів зайти в нього не було, але мені просто винесли пак води, і, в принципі, це єдине переміщення, яке було в межах нашого комплексу. Надалі, в принципі, ми взаємодіяли з нашим сусідом Сергієм, він в сусідньому будинку жив. І він на бусіку, нашому громадській організації, самостійно розвозив. Тобто ми більш координували там різну допомогу, а він вже возив безпосередньо по Бучі, поки це було можливо. Тобто поки не було ще блокпостів, там до Ворзеля можна було доїхати. Ну, але це буквально перші дні, тобто там до 28-го, 29-го, далі вже все. Поки ти ходив до Новуса, лунали постріли, яка була взагалі ситуація в той період? Так, це було десь, я так думаю, 27-28, мабуть, вже коли розбили колону на Яблунській. І, в принципі, ще була самооборона, і все було в гільзах, тобто були періодичні бої там, коли проходила техніка. І постріли лунали весь час, тобто, мені здається, нон-стоп, але в якийсь момент вже почав розуміти, де вихід, де вхід, які типи тих вибухів.
І, в принципі, ну, там, Гостомельський аеропорт, його ж там гатили тривалий час, нон-стоп. Тобто перші дні було дуже страшно, прям відверто. Ми не вилазили майже з квартири і там, з ванни. Так? Потім вже зрозуміли, що треба якось рухатися, особливо коли пропав зв'язок повністю, то треба було десь отримувати інформацію, і ми потихеньку виходили так, у двір, поспілкуватися з сусідами, хто що чув. А от саме в цей день, коли ти йшов до Ноуса, постріли також лунали? Чи саме в цей період, скажімо, безпечно проскочив? Так, в цей період було безпечно, тому що, ну, в принципі, мене дружина не пустила, вона і так доволі так рішуче наполягала, щоб я не йшов, але мені, по-перше, хотілося побачити, що відбувається. По-друге, ну, все одно треба було воду, бо це був такий початок ще гострий, і, по суті, був кожен сам за себе. Ну, єдине для себе я тоді зрозумів, що на коляски дуже важко їздити по гільзах. Просто неможливо. Колеса постійно блокуються, це було дуже важко для Їх мене. настільки багато було? Все було усіяно просто. От площа між Новусом і ЖК Центральним, цей от роз'їзд, він був весь засіяний. Тому що там були умовні відгородження і, в принципі, там були такі, коли техніка проходила, там були постійні ну, стріляли наші. За період окупації бачив росіян? Так, бачив, мабуть, 3 рази. І де ти їх бачив? Бачив 3 рази, я думаю. Так, двічі вони заходили у двір. Один раз я бачив з вікна. Це, давай уточнимо, ваш ЖК Центральний. Так, ЖК Центральний. Так. Один раз я бачив з вікна, другий раз ми стояли у дворі з сусідами. Вони зайшли з боку дороги. На той момент, ну, нам сказали вже потім сусіди, хто бачив з вікон, то вони розбирали барикади, які збудували наші, забирали мішки з піском. І, ну, зайшли ті, люди, хто були там ближче до них, вони в них перевірили телефони, щоб не було фотографій. До вас не заходили? До нас не дійшли. Ми виходимо трошки далі від дороги, наш будинок, і ми побачили, так зайшли в під'їзд і просто стояли тихо. І третій раз вже бачили, коли виїжджали, і тоді вже вони на нас наставляли вже зброю. І, ну, це такий найближчий був з ними контакт. Ну, не говорячи про блокпости, коли вже прямували на виїзд. Вдавалося якось з родичами спілкуватися, з друзями підтримувати якийсь контакт? Так, це, мабуть, ну, один з найскладніших таких моментів було, що взагалі робиться з родичами, бо в мене батько в Ірпені, в Уляни мама в Бабинцях, тітка і інша рідня в Ворзелі. І ми вже там знали, що там по Ворзелю багато прильотів було. В якийсь момент ми дізналися, що прямо в їхню хату прилетіло, ну, в пристройку, не в квартиру, ну, не в будинок. І це було таке, ну, жахливо, бо толком зв'язку не було. Ледь-ледь там якісь повідомлення проскакували. Якийсь час ми просили просто піти, подивитися, хто був на зв'язку, що там відбувається, чи живі, в принципі. І батько в мене багато разів намагався пройти до нас. Я його, ну, переконував, що в цьому немає потреби, бо, ну, сенс нам сидіти, просто б ми сиділи разом. І його це турбувало, і він намагався, доходив до блокпоста російських військових, точніше наших до блокпоста, і його хлопці розвертали, казали: дядько, ну, Куди? Типу, да, куди? Там не пройти, і там дійсно було жахливо. Далі ми вже були, мабуть, з 3-го числа в повній такій тиші телефонній, тобто не було можливості у нас не відправити, не передати ніяк. І, ну, я знаю, що це був такий стресовий час для багатьох наших рідних, друзів, бо ніхто не знав, що з нами, в принципі. Коли з Уляною зрозуміли, що вже час евакуюватися і далі вже ніяк? Що треба евакуюватися, ми зрозуміли доволі швидко, в принципі, після першого обстрілу в будинку, коли прям відчутно ми прям відчули ці обстріли. І, ну, повигорала там частина квартир. На щастя, наш будинок трошки далі від дороги. І куди ви далі рухалися? Ми простояли. Ми цілий день простояли там, не було жодної інформації взагалі.
що буде, постійно каталися військові на цих БТРах. Це те, що я розповідав, що ми зустрілися перший раз так прямо впритул. Ми тільки виїжджали з двору, проїжджав автомобіль, не знаю, броньований їхній, як він там називається. 4 людини було з автоматами людини там, да, в лапках. 4 військових зі зброєю, і ми якраз вперлися в них, і вони на нас наставили автомати. Ми не знали, що робити, ми просто підняли руки в авто. Вони проїхали трошки далі, там був пункт самооборони, вони його розстріляли, підірвали. І от якраз там частина будинку. На ваших очах? Так, ми прям чули, як це зірвалося, і бачили пожежу, що вона почалася. І вони так само повільно повернулися. Ми весь цей час сиділи з піднятими руками. На щастя, нікого не обстрілювали, нікого не підстрелили. Весь день ми стояли отам на перехресті. В принципі, десь до 4:30, певно, постійно ходили хлопці, сусіди наші, які з нами виїжджали, дивилися, намагалися з'ясувати коридор, шлях і вся інформація, яку отримували, що немає дозволу. В той час там вже пробивався і інколи зв'язок. Ми спілкувалися з знайомими з Офісу Президента і нам писали, що коридор не погоджено. Тобто розвертайтеся, їдьте додому. Попри те, ми стояли до останнього, всі стояли і ми стояли. І в якийсь момент туди, в бік Ворзеля, просто пролітає, стартує і пролітає чорний спринтер Мерседес, я пам'ятаю. За ним ще одна автівка на аварійці. Прям так досить швидко вони проїхали. Ніхто не зрозумів, що це було. Видно було, що люди заметушилися і просто почали автомобілі розвертатися і за ними їхати. І ми теж так обговорили коротко і прийняли рішення їхати за ними, бо це вже мабуть, 50 автомобілів проїхало туди за ними. І по суті, оце сформувалася одна величезна колона, сотень автомобілів, я не знаю, скільки їх там було, і ми поїхали через Дмитрівку, сюди на Дмитрівку, на Житомирську трасу. Там, в принципі, жахлива була картина, бо до цього ми бачили деякі будівлі підірвані і спалені. Але тут ми вже почали бачити те, про що говорили постійно люди. Ми бачили величезну кількість розстріляних автомобілів, цивільних людей. В одному з автомобілів був чоловік розстріляний, тобто тіло знаходилося в автомобілі. І, в принципі, дуже багато було крові на дорозі. Тобто, очевидно, що там тіла позабирали, але там якісь, Уляна казала, що частини людських органів бачила. Тобто, ми все це бачили. Далі вже за Ворзелем велика кількість автомобілів була просто скинута в кювет. І далі ми вже почали поворот на Ірпінь, і туди далі в ліс вже ми почали зустрічатися з російськими військовими. Вони стояли близько 6 блокпостів. Було на кожному нас доглядали по-різному, тобто десь було просто поверхнево відкрити багажник, там, що в машині знаходиться, перевіряли, звісно, документи чоловіків на кожному етапі. І далі вже, чим далі ми вглиб їхали, тим більш ретельно перевіряли, шукали зброю, шукали чоловіків татуювання на руках, роздягали. Так ми потім зрозуміли, що шукали нацистів і азовців. І перевіряли постійно телефон. Тому, в принципі, ми там чимало фотографували, знімали, але перед тим, як їхати, ми розуміли, що треба все повидаляти, і все, що можна було, ми видалили, щоб не було жодних натяків. На Житомирку, коли виїхали, повернули в бік Києва, і там вже на Білогородку буквально може, кілометр, і вже був наш блокпост, де ми, в принципі, вже змогли видихнути, і вже з'явився зв'язок, і, в принципі, тоді ми повідомили, що ми виїхали. Я потім дуже багато слідкував в пабліках, і от саме в тій колоні 9 числа дуже багато чоловіків забирали з авто, заставляли їхати далі, і багато рідних шукали
цих чоловіків і знаходили тіла розстріляними там в посадках. Тобто, нам повезло. Ми вирішили, спочатку наша ідея була їхати в Київ, ми подивилися, що в принципі туди проїхати там майже нереально було, або це зайняло б там дуже тривалий час. І ми на ходу скоординувалися і вирішили їхати в Фастів. По часу, по навігатору нам показувало, що десь якраз до 8 години ми мали б встигнути до комендантської години. І так сталося, що ми, в принципі, поїхали. По дорозі було дуже багато блокпостів уже наших. І вони, я пам'ятаю, на одному з них кажуть, ви звідки їдете? Ми кажемо, з Бучі, а у нас на автомобілі були ці білі ганчірки, ми повісили, там було «Діти» написано на цьому. І він такий, позривайте ви, в Україні. І це так прям було дуже приємно чути, що вам тут нема кого боятися. І далі вже ми поїхали до друзів в Вінницю, вони вже нас чекали. І, в принципі, вже в Вінниці ми зупинилися, відмилися, зігрілися. Далі ми прямували у Львів. Так само друзі, наші колеги чекали нас і, в принципі, на той момент вже знайшли житло. Після деокупації ти повертався у Бучу? Так, я повертався наприкінці квітня. Я був 28 квітня, здається, ми вже знали, що з нашим житлом, в якому воно стані, бо в перші дні після деокупації була наша подруга Соломія, вона заїжджала, зняла нам відео, показала, що там зробили російські військові, вони нас там пожили трохи. І, в принципі, як тільки з'явилася можливість, ми зібрали гуманітарний вантаж, повний автомобіль, і я поїхав разом з ним. Завезли гуманітарку в Пластовий і далі поїхали додому там наводити лад. Тобто, в принципі, там все було перевернуто, обісрано. Все як в кращих руських традиціях. Багато вкрали? Покрали таке, по мелочі. Тобто глобально вони більше нашкодили, зґвалтували житло, я би так це назвав. Тобто дуже неприємно. І ми, по суті, зайшли таке, руським духом пахло. Знаєш, тобто, це найтака більша, тобто все, що інше матеріальне, воно, в принципі, відновлюється, вже відновилося. І саме відчуття, коли ми заїхали, місто, по-перше, я його перший раз таким бачив, настільки пустим, люди як тіні, тобто воно відверто було таке, прям найкраще слово, зґвалтоване. Що найболючіше ти побачив під час того, як повернувся в Бучу? Загалом сама, мабуть, атмосфера. Було дуже важко заїжджати в місто, розуміючи, що тут трапилося. Неможливо забути ті фотографії, відео перших заходів, коли ти знаєш, ти їдеш по цій вулиці і знаєш, що тут були розстріляні люди вбиті. Ти знаєш, що в підвалах там люди були закатовані, і оця думка, вона була найжахливіша. Не забудьте поставити лайк цьому епізоду, а також поширити його серед друзів та знайомих. Де ми зараз знаходимося, що це за приміщення? Ми знаходимося в офісі громадської організації групи активної реабілітації, фізично у Львові, ПОКІ. І тут, по суті, відбувається зараз така основна діяльність нашої організації. Вона трошки змінює напрямок в порівнянні з тим, як ми приїхали у Львів, бо перші кілька місяців ми знаходилися на складі, холодному складі, де приймали гуманітарну допомогу. І згодом ми змогли вже орендувати цей офіс, де більш комфортні умови, так як у нас з 19 людей 17 на колясках пересуваються. Це
ну, важливо дуже, щоб були якісні умови. Тоді скажи, що було найскладніше на початку, коли ви тільки почали цим займатися, і ти кажеш, ви робили це з нуля. Ну, якщо в плані гуманітарний, то це чисто така технічна історія. Тобто об'єми були доволі великі, і це все прийняти, розфасувати, адресно спакувати, тому що ті засоби, які ми видаємо, вони мають багато складових, там індивідуально підбираються під кожну людину. Тобто у нас був координаційний центр, хто вів комунікацію з людьми, виявляв потребу, інші люди, які тут підбирали і пакували це все. Тобто тут ну, чисто фізична така більше робота була. А другий момент, мабуть, найскладніший – це все ж таки евакуація, тому що виїхати людям часто, ну, наприклад, з Херсона, знайти варіант виїзду людини окупованої, це було важко, тобто фізично туди заїхати неможливо. І ми збирали дані від тих людей, хто виїхав, команда моя працювала і шукала різні шляхи, просто супроводжувати, які варіанти є. І, в принципі, багато історій пов'язано з цим. Я знаю від колег, у нас дівчина була з Маріуполя, яка одразу майже надіслала нам заявку на виїзд, але попри те місяць відмовлялася виїжджати, не хотіла, залишалася, і її буквально вмовляли виїхати. І моя колега Марія змогла її переконати, що треба виїжджати. Вони виїхали, і наступного дня ми дізналися, що прямо в її будинок було пряме попадання, і будинок повністю склався, тобто він був знищений. Ну і по суті це врятувало життя, можна сказати, цій людині. Зараз вона в Європі перебуває і ну, в доволі комфортних умовах. Нещодавно тобі вручили нагороду «Золоте серце» за волонтерство. Ось вона. Розкажи, будь ласка, про неї. Так, ну це було дуже таким цікавим, приємним визнанням нашої роботи. Це нагорода, державна нагорода, яка була, я так розумію, заснована президентом, і 50 організацій різного гатунку, ну, які займалися гуманітарною підтримкою, були визначені за підсумками 2022 року. Це до 5 грудня, до Дня волонтера, було організовано, і, в принципі, група активної реабілітації, ну, так вийшло в моєму обличчі, отримала цю нагороду. І ну, це просто приємно, що наш внесок був помітний для, ну, по суті, найвищого рівня нашої держави, хоча ми до цього не прагнули, в принципі, але те, що такі ініціативи є з боку держави, підкреслюють важливість роботи саме громадського сектору на подолання наслідків і, в принципі, підтримку як військових, так і інших категорій осіб. Це було приємно. Коли ти дізнався, що тобі буде вручена ця нагорода? Я дізнався від купи повідомлень. Перша мені зателефонувала наш бухгалтер, каже, бачила виступ президента, і там назвали групу активної реабілітації. Я сказав, не знаю, що це, знайшли це відео, подивилися, і там ми дізналися, що заснована така нагорода, і ми в їх числі. Ну, а потім був вже указ президента розміщений, і там, в принципі, вже побачили перелік всіх організацій. Тобто, ну, це було несподіванкою абсолютно. Що найстрашніше для тебе за час окупації? Напевно, найстрашніше було за рідних. Ми фактично всю окупацію Київщини дуже переживали за маму Уляни, бо, в принципі, зв'язку з ними не було. Були дуже ситуативні такі короткі якісь смски, коли вони могли. І Уляна дуже важко цей період пройшла, і ми дуже переживали. Тобто ми не могли їх не витягти з Бабинець. Тобто там, якщо по інших місцях, там десь ми ще отримували інформацію, що люди якось там де виїжджали,
то з Бобринець взагалі не було коридорів жодних. І от це найскладніший час був. Ну і потім, да, після деокупації, це коли вже все побачили, то ну, це найважчі такі моменти. І поки ми ще знаходилися, певно, в окупації, це знову ж таки обстріли Ірпеня. У мене батько в Ірпені був, і я знав, що поруч в його будинок авіабомба прилетіла, в них вікна повилітали, і ну, це розуміння, що може прилетіти, це найважче було. Чого тобі зараз не вистачає у Бучі? В Бучі питання, проблеми залишаються, по суті, ті самі, що були і до повномасштабного вторгнення, про що ми говорили постійно. Це питання доступності, це питання якісних послуг для людей з інвалідністю, людей з різними порушеннями, бо їх буде ставати більше. Ми бачимо, обстріли не припиняються, і те, що ми маємо змінити розуміння побудови послуг в Бучі, і я сподіваюся, що це якраз буде таким новим стандартом життя в Бучі. Саме піклування, розуміння потреб людей, які отримують зараз ну, такі стійкі ураження. Тобто вони будуть з цим жити, і місто має рахуватися з цим. Буча до окупації та після, яка вона? Складне зараз питання, бо я був ситуативно там проїздами, тобто я бачу тільки з новин, з відгуків друзів, знайомих, сусідів. Ну, я б сказав, по нашому комплексу я бачу, що місто стало, ну, наш, як мінімум, комплекс житловий, став згуртованіший. Ми пережили такий важкий час, і це згуртувало. Тому з'явилося, ну, нарешті ми зробили ОСББ, ми почали самі вирішувати власні проблеми. Ми відновили силами мешканців ті пошкодження, які були. Звісно, що там є квартири, які потребують підтримки держави або донорів на відновлення, там ті квартири, які повністю були вигорівші. Але попри те, з'явилося розуміння, що це наша спільна власність. І я сподіваюся, що саме там, на прикладі нашого будинку, що врешті-решт ця велика війна зробить і Україну такою єдиною, яка буде вирішувати спільно наші проблеми і ну, розвиватися от, разом. Тобто, бо іншого шляху в нас немає. Тобто ми будемо довго відходити, і я сподіваюся, що після нашої перемоги це буде більш рішуче. Що б ти хотів побажати росіянам? Ну, цікаве питання, я про це думаю. Звісно, що хочеться, щоб горіла Москва, і моє, мабуть, таке єдине побажання, щоб ці всі їхні освободітелі повернулися до них туди і зробили, і робили з ними те, що вони робили в Україні. Всі ці звірства, вони просто так не минуть, і хай вони повною мірою відчують цей руський дух свободи, те, що вони робили тут, хай роблять в себе там вдома. І це буде найкраща винагорода для нас, і от хай розбираються зі своїми проблемами. Ну, в ідеалі, звісно, всі ми бажаємо, щоб Росія зникла як така, просто як непорозуміння в цьому світі. І з цього випливає наступне запитання. На твою думку, яка подальша доля Росії? Я бажаю щиро розвалитися і щоб у нас була буферна зона там, у вигляді всяких БНР і всіх інших, щоб от, та нецивілізована, немита та частина Росії, вона не мала спільного кордону з Україною, в принципі, як така. Це буде найкраще. Тобто ми маємо будувати і жити нормальним, цивілізованим життям,
те, чого ми прагнемо і те, чого ми заслуговуємо. Тобто найкраще це, щоб вона просто припинила своє існування. Добре, дуже дякую тобі за інтерв'ю. Слава Дякую Україні! вам, героям слава і віримо в ЗСУ, підтримуємо.